Остіль п'ятий, пітьма, за якою видніється світло. Коли в двері постукали, Жан Вальжан обернувся. Увійдіть, ледь чутно сказав він. Двері відчинились. На порозі стояли Маріус і козета. Козета кинулась в кімнату. Маріус лишився біля дверей і стояв, спираючись на одвірок. Козето. крикнув Жан-Вальжан. Випростався на стільці і розкрив обійми тремтячі руки. Він був блідий, як мрець, але в його очах горіла безмежна радість. Козета, задихаючись від хвилювання, впала йому на груди. Батьку. тільки спромоглась вона вимовити. Вкрай зворушений Жан-Вальжан бурмотів Козет, вона, ви, мадам, це ви. О Боже. І стиснувши в своїх обіймах козету, він крикнув Ти, ти тут. Ти, значить, прощаєш мене. Маріус, опустивши повіки, щоб затримати сльози, ступив крок наперед і, судорожно зціпивши губи, щоб не розридатися, прошептав Батьку, і, і ви, і ви прощаєте мене. сказав Жан Вальжан. Маріус не міг вимовити жодного слова. І Жан Вальжан додав. Спасибі. Козета зірвала з плечей шаль і кинула на ліжко капелюшок. Це заважає мені, заявила вона, І сівши на коліна до старого, вона чарівним жестом розсунула його біле волосся і поцілувала в лоб. Жан Вальжан розгубився і не протестував. Дуже неясно розуміючи всю справу, козета подвоїла ласки, неначе бажала сплатити борг Маріуса. Які люди дурні, бурмотів жан Бальжан. Я гадав, що ніколи не бачитиму її більше. Уявіть собі, пане Пон Мерсі, в той момент, коли ви входили, я думав, скінчено. Ось її платячко. А я нещасний ніколи вже не побачу козету. Я казав собі це саме тоді, як ви піднімались по сходах. Ну, не ідіот я. Отакі ми дурні. Я б не вважав на милосердного бога. А милосердний Бог каже, Дурний, ти гадаєш тебе покинуть? Ні, ні, так не годиться. Не буде цього. Бідолашний старий, он глядіть, потребує ангела. І ангел з'являється. і Я бачу мою козету. Я знову бачу мою козеточку. А я був дуже нещасний. Хвилину яку він не міг говорити, а потім продовжував. Мені дійсно. Треба, бувало, час від часу, хоч ненадовго, бачити козету. Серце теж хоче мати кістку, щоб гристи. Але я почував себе зайвим. Я наводив собі різні докази. Ти їм не потрібний. Сиди в своєму кутку, вічним ніщо не буває. О, хвала Богові, я її бачу знову. А знаєш, козету, твій чоловік дуже красивий. У тебе пригарний вишитий комірчик. Добре. Його вибрав тобі твій чоловік, правда? Я люблю такі візерунки, а потім тобі треба буде ще Кашемірову шаль. Дозвольте мені казати їй ти, пане понмерсі, це ж ненадовго. Як погано було з вашого боку покинути нас, говорила козета, куди ви їздили? Чому бували так довго відсутні? Раніше ваші поїздки тривали три чотири дні, не більше. Я посилала Ніколету, їй завжди відповідали його нема. Коли ви повернулися, чому не повідомили нас про це? Чи знаєте ви, що ви дуже змінилися? А нехороший батько. Він був хворий, а ми й не знали. Ось дивись, Маріусе, помацай, яка холодна в нього рука. Отож ви тут, пане понмерсі. ви прощаєте мене. повторив Жан Вальжан. По цих словах Жана Вальжана, усе, що накопичувалось на серці у Маріуса, знайшло собі вихід. Ти чуєш, що він каже, козето. скрикнув Маріус. Він просить у мене пробачення. А знаєш, що він зробив для мене, козето? Він урятував мені життя. Він більше зробив, він дав мені тебе. І що ж зробив він з собою після того, як урятував мене і віддав тобі козето? Він приніс себе в жертву. Ось яка це людина, і мені невдячному, мені забутливому, мені жорстокому, мені винному, він каже спасибі. Якби все моє життя я провів біля ніг цієї людини, то й того було б замало. І барикада, і стічні труби, і пекло, і клоака. Він пройшов крізь усе це для мене, для тебе, козето. Він приніс мене через тисячу смертей, усуваючи їх від мене і наражаючись на них сам. У ньому вся мужність, усі чесноти, усі геройства, вся святість. Це людина ангел, козето. Годі, годі. прошептав жан Вальжан. Навіщо казати все це? Але чому ви мовчали? З гнівом, де почувалась побожність, крикнув Маріус Тут є й ваша провина. Ви рятуєте життя людям і нічого їм не кажете про це. Ви робите більше, Нібито викриваючи себе, ви себе обмовляєте. Це жахливо? Я сказав правду, відповів Жан Вальжан. Ні. вів далі Маріус. Правда, це вся правда, а ви всього не сказали. Ви були паном Мадленом. Чому ви не сказали цього? Ви врятували жавера. Чому ви не сказали цього? Я зобов'язаний вам життям. Чому ви не сказали цього? Тому що я думав, як ви, і я вважав, що ви маєте слушність, що мені треба піти. Якби ви знали всю цю історію з тічними трубами, ви змусили б мене залишитись у вас. Отож я повинен був мовчати. Якби я заговорив, це стало б на перешкоді всьому. На перешкоді чому? Кому? спитав Маріус. Невже думаєте, ви залишитеся тут? Ми відвеземо вас. «О, Боже мій, і подумати тільки, що про це все я довідався випадково. Ми забираємо вас з собою. Ви частина нас самих, ви і її, і мій батько. Ви не житимете в цьому жахливому будинку жодного дня більше. І не думайте, що ви будете тут завтра. І я не буду завтра тут, відповів Жан Вальжан. Але не буду я і у вас. Що ви хочете сказати цим? спитав Маріус. «Е, Ні. Ми забороняємо вам подорожувати. Ви не покинете нас, ви належите нам, ми вас не пустимо. Тепер усе гаразд, додала козета. Внизу у нас екіпаж. Я вас забираю, а як треба буде, то вживу й сили. І сміючись, вона удала, що хоче взяти старого на руки. У нас у будинку і досі є ваша кімната, продовжувала козета. Коли б ви знали, який гарний зараз сад. А цвітуть дуже добре, алеї, посипані річним піском, дає маленькі сині черепашки. Ви їстимете мої полуниці, я сама поливаю їх. І жодних більше мадам, жодних панівжанів. У нас республіка, всі на ти, правда, Маріусе? Програма змінилась. Якби ви знали, батьку, яке в мене горе, в розколені стіни звила собі гніздо вільшанка, а її з'їв огидний кіт. Моя бідолашна вільшаночка встромляла голівку мені у вікно і дивилась на мене. Я так плакала, я вбила б того кота, але тепер ніхто вже не плаче. Всі сміються, всі щасливі. Ви поїдете з нами. Який радий буде, дідусь, у вас буде в саду своя грядка, ви будете обробляти її, і ми побачимо ще, чи ваші полуниці будуть такі смачні, як мої, і я буду робити все, що ви захочете. А ви будете слухатись мене? Жан Вальжан слухав її і не зовсім розумів. Він чув музику її голосу, але не добирав змісту слів. Буйна сльоза це темна перлина душі, повільно зростала у нього в оці. Бог добрий, бо вона тут, прошептав він. Батьку, сказала козета. «Правда, Жити всім укупі було б чудово. Казав далі жан Вальжан. У них в деревах повно пташок. Я ходитиму гуляти з козетою. Приємно належати до людей, які живуть, які вітаються, які перегукуються в саду. Бачать одне одного самого ранку. Кожен з нас оброблятиме свій куточок. Вона частуватиме мене своїми полуницями. Я дарив би їй мої троянди. Це було б чудово, тільки. Він зупинився і, помовчавши, тихо закінчив. Шкода. Сльоза не впала, а сховалася в оці. І Жан-Вальжан замінив її усмішкою. Козета взяла обидві руки старика в свої. Боже милий, сказала вона, ваші руки стали ще холодніші. Хіба ви хворі? Ви почуваєте себе погано? Я? спитав Жан Вальжан. Ні, я почуваю себе дуже добре, тільки. Він зупинився знову. Тільки що? Я зараз умру. Козета і Маріус здригнулись. Умрете? скрикнув Маріус. Так, але то маловажно. Відповів Жан Вальжан. Він зітхнув, усміхнувся і попросив. Ти говорила до мене, козето, кажи ще твоя вільшаночка, значить, умерла. Говори, щоб я чув твій голос. Остопілий Маріус дивився на старика. Козета видала крик, що крає в серце Батьку, тату, ви будете жити. Ви житимете. Я хочу, щоб ви жили, розумієте. Жан Вальжан підвів голову і глянув на неї з побожністю. Отак. Заборонив мені умирати. Хто знає, може, я й скорюся. Я зовсім помирав, коли ви прийшли. Ваш прихід зупинив смерть, і мені здалося, ніби я відроджуюсь. Ви повні ще сил і життя. скрикнув Маріус. Невже ви думаєте, що так умирають? Вас гризло горе, тепер його нема. Тепер я прошу у вас пробачення і прошу навколішки. Ви будете жити, жити вкупі з нами і жити довго. Ми заберемо вас. Віднині єдиною для обох нашою думкою буде думка про ваше щастя. Ось бачите. Вся в сльозах зауважила козета. Маріус каже, що ви не умрете. Жанвальжан продовжував усміхатися. А якщо ви візьмете мене, пане Понмерсі, хіба я стану через це іншим? Ні, Бог обміркував усе, як ви, і як я. Він не міняє своєї волі, мені слід піти, смерть добре залагоджує все, Бог краще за нас знає, чого нам треба те, що ви будете щасливі. Що у вас, пане Пан Мерсі, буде козета, що юність поєднається з осяйним ранком, що круг вас, діти мої, квітнутимуть квіти і співатимуть солов'ї, що життя ваше буде прекрасним, осяваним сонцем морішком, що душі ваші виповнятиме небесне блаженство. І те, що зараз я нікуди не годящий помираю, безперечно, все це добре. Будьмо ж, розважливі. Тепер не можна вже зробити нічого. Я почуваю, що це кінець. Годину тому я знепритомнів, а потім, цієї ночі, я випив цілий глек води. Ось цей. Який милий твій чоловік, козето. З ним тобі куди краще, ніж зі мною. У двері постукали. То був лікар. «Добрий вечір». І прощайте, докторе, сказав Жан Вальжан. Ось мої бідні діти. Маріус підійшов до лікаря. Він сказав тільки одне слово пане, але в тоні, яким його вимовлено, була ціла фраза. Лікар відповів на запитання промовистим поглядом не можна ремствувати на Бога тільки тому, що нам щось не до Сказав Жан Вальжан. Запала мовчанка. Всім було важко дихати. Жан Вальжан обернувся до козети. Він дивився на неї так, немов хотів узяти з собою вічність. Він зійшов у морок на таку глибину, що екстаз у спогляданні козети був ще можливим для нього. Відблиск від її ніжного личка освітлював його бліде обличчя. Залити сяєвом можна і могилу. Лікар помацав йому пульс. А, то ви були потрібні йому. прошептав він, дивлячись на маріуса з козетою. І, нахилившись до вуха Маріуса, додав Надто пізно. Жан Вальжан, майже не спускаючи з ока козету, спокійно дивився на Маріуса і лікаря і ледве чутно. Безмаль нерозбірливо промовив такі слова Умирати не страшно, жахливо, не жити. Раптом він устав, такий поворот сил означає іноді початок агонії. Упевненим кроком підійшов він до стіни, відсунув Маріуса і лікаря, що хотіли допомогти йому, зняв зі стіни маленьке мідне розп'яття, що там висіло. Вільним рухом цілком здорової людини сів знову на стілець і, кладучи розп'яття на стіл, голосно сказав Ось великий страдалець. Потім він майже перестав дихати. Голова його хитнулась, неначе її вже поймала і сп'яняла могила, а руки, що лежали на колінах, почали дряпати штани. Козета підтримувала йому плечі, ридала, намагалась щось сказати. Але не спромоглася, можна було розібрати лише кілька слів, перемішаних зі слізьми. Аж захлинаючись стуги, вона промовляла щось подібне Батьку, не покидайте нас. Невже знайшли ми вас тільки на те, щоб знову втратити? А можна сказати, повзе, мов гадюка. Вперед, назад, вона то наближається до могили, то повертається до життя. Помираючи, неначе намацуєш ґрунт. Після такої напівнепритомності Жан Вальжан знову зміцнів, трусонув головою, ніби зганяючи з чола могильний морок, і свідомість майже зовсім повернулася до нього. Він узяв рука в плаття козети і поцілував його. Йому краще, докторе, йому краще. зрадів Маріус. Ви дуже добрі обоє, сказав Жан Вальжан. Зараз я поясню вам, що мене мучило мучило мене, пане понмерсі, те, що ви не хотіли брати гроші. Гроші ті належать законно вашій дружині. Зараз я розповім вам геть усе, діти мої, і саме тому я й радий вас бачити чорний агат привозять з Англії, білий агат з Норвегії. Про все це написано в онтом листі, який ви прочитаєте. Я вдосконалив застіпки на браслетах. Листові злютовані, замінив на листові скріплені, і вони стали гарніші, міцніші і дешевші. Ви розумієте, скільки можна заробити на цьому? Отож козете не багатство належить їй по праву. Я подаю вам ці подробиці, щоб ваше сумління було спокійне. Швейцарка піднялась по сходах і зазирнула прочинені двері. Лікар сказав, що вона не потрібна. Але не міг перешкодити цій ревній добрій жінці перед тим, як піти, спитати умираючого чи не покликати священника?» У мене є священник», – відповів жан Вальжан, показуючи пальцем на якусь точку над своєю головою, де він, здавалося, бачив когось. Можливо, що при його агонії був і справді присутній єпископ. Козета обережно підсунула йому під спину подушку. Не бійтеся, пане понмерсі, заклинаю вас, продовжував Жан Вальжан. Шістсот тисяч франків дійсно козетині. Коли ви не візьмете їх, усе життя моє, значить, було прожити марно. Ми навчилися дуже добре робити цей стеклярус ми конкурували з так званими берлінськими прикрасами наші навіть і рівняти не можна до німецьких із чорного скла. Гроз, в якому 1200 дуже тонко шліфованих бусинок коштує лише три франки. Коли помирає дорогана істота, ми впиваємося в неї очима так, немов хочемо затримати її своїм поглядом. Молоді люди, занімілі від туги, не знаючи, що сказати вмираючому, в розпачі тремтячі, стояли перед ним. Рука козети лежала в руці Маріуса. Що секунди Жан Вальжан втрачав сили. Він марнів і наближався до темного горизонту. Він тепер дихав нерівно, подеколи уривчасто хрипів, йому важко було пересунути руку, ноги його не рухалися вже зовсім. Але тоді, як безпорадність кінцівок зростала, як слабшало тіло, на чолі дедалі підносилася і ясніше виступала вся краса його душі. В його зіницях винілося вже світло незнаного світу. Він бліднув і всміхався водночас в ньому не було вже життя, а було щось інше, дихання його слабшало, а погляд ставав величнішим то був труп, за спиною в якого почувались крила. Він знаком підкликав ближче до себе козету, потім Маріуса. Наставала, очевидно, остання хвилина останньої години. Жан Вальжан заговорив тихим, що, здавалось, виходив десь здаля голосом. Між ними і ним, неначе був тепер Мур підійдіть, підійдіть обоє. Я дуже люблю вас. О, як приємно умирати так. Ти теж любиш мене, моя козето. Я знав, що ти завжди відчувала приязнь до твого старенького, яка ти мила, що підсунула подушку мені під спину. Ти трохи поплачеш за мною, правда? Тільки не плач занадто. Я не хочу, щоб у тебе було справжнє горе. Ви повинні розважатись як найбільше, діти мої. Я забув вам сказати, що на пряжках без шпеньків... Ми заробляли більше, ніж на всьому іншому. Гроз дванадцять дюжин, коштував десять франків, а продавався по шістдесят. Це справді вигідне діло. Отож не слід дивуватися з шестисот тисяч франків, пане Понмерсі. Гроші зароблені чесно, ви спокійно можете бути багатими. Вам треба буде мати екіпаж. Брати час від часу ложу в театрі. Тобі, козето, замовити собі гарні бальні туалети, влаштовуйте добрі обіди для друзів і будьте дуже щасливі. Я тільки написав козеті, вона знайде міліць, два свічники на каміні. Я залишаю їй. Вони срібні, але для мене вони зроблені з золота, з брильянтів. Лоєві свічки, коли вставити їх туди, обертаються на воскові. Не знаю, чи вдоволений з мене той, хто дав їх мені і хто тепер на небі. Я робив, що міг. Не забудьте, діти мої, що я бідняк, і поховайте мене десь у далекому кутку, відзначивши могилу звичайним каменем. Така моя воля на камені. Ніякого імені. Якщо козета схоче іноді прийти туди, мені це буде приємно. І ви, пане пан Мерсі, мушу признатись, що я не завжди любив вас, і прошу пробачити мені за це. Тепер і ви, і вона одне для мене. Я вам дуже вдячний. Я знаю, що ви даєте щастя козеті. Якби ви знали, пане пан Мерсії, як радували мене її рожеві щічки, і як я сумував, коли бачив, що вона трохи бліднішала. В комоді лежить білет у 500 франків. Я не витратив їх. Це для бідних. Козето, бачиш отам на ліжку платішко, упізнаєш ти його. «Минуло, правда тільки десять років. Як швидко йде час? Ми були такі щасливі. Тепер, кінець. Не плачте, діти. Я ж їду не дуже далеко. Я бачитиму вас звідти. Ви лише гляньте туди ввечері і побачите, як я всміхаюсь. Пам'ятаєш Монфермель, козето, ти була в лісі. І дуже боялася. Згадуєш, як я взяв задушку у тебе вітро з водою? Тоді я вперше доторкнувся до твоєї бідної ручки. Вона була така холодна. О, за тих часів рученята у вас, мадмуазель, були червоні, а тепер вони зовсім білі. А велику ляльку, пам'ятаєш, ти називала її Катрін. Ти шкодувала, що не взяла її в монастир. Як іноді сміявся я через тебе, ласкавий мій ангеле. Коли йшов дощ, ти пускала в Рівчакову воду соломинки і дивилась, як вони пливуть. Один раз я подарував тобі ракетку з бересту і волан з жовтих, голубих і зелених пер. Ти вже забула про це. А маленькою ти була така штукарка. Ти любила гратися, ти вішала собі на вуха вишні. Все це в минулому, ліси, якими проходив я з моєю дитиною, дерева, серед яких ми гуляли, монастир, де ми переховувались, ігри, щирий дитячий сміх, тіні. Я вважав, що все це належить мені, ось у чому полягало моє недоумство. Ці тенардіє були дуже погані люди, їм. Треба простити. Настав момент, козето, сказати тобі ім'я твоєї матері. Звали її Фантіною. Запам'ятай це ім'я Фантіна. І ставай навколішки кожен раз, як будеш його вимовляти. Вона багато страждала і дуже любила тебе. Вона була нещаслива в усьому, в чому ти щаслива. Така воля Божа. Там, у горі, він бачить нас усіх і знає, що робить серед своїх блискучих зір. Отож, я йду діти. Завжди любіть одне одного. В світі існує тільки одне любов. Думайте іноді про бідного старика, що помер тут. О, козето! Не моя то провина дала бій, що я не бачився з тобою увесь останній час. Це країло мені серце. Я доходив дорогу вулиці. Напевне, люди, що бачили, як я отак брів, дивувалися з мене. Я й дійсно був неначе божевільний, раз навіть вийшов без шапки. Ось я починаю вже погано бачити, діти мої хотілося ще сказати багато. Нічого. Згадуйте трохи мене, ви щасливці, не знаю, що зі мною, але я бачу світло. Підійдіть ще ближче. Я вмираю щасливим. Наблизьте ваші дорогі, ваші кохані голови І покладу на них руки. Козета і Маріус у розпачі стали на коліна перед Жаном Вальжаном і, задихаючись від сліз, притулились кожен до одної з його рук. Ці величні руки були вже нерухомі. Жан Вальжан відхилився на спинку стільця, освітлюваний двома свічками. Його бліде обличчя дивилося в небо. Він дозволяв Козеті з Маріусом. Укривати поцілунками його руки він був мертвий. Ніч була у суціль, темна й безоряна, і достеменно, в темряві поруч стояв якийсь величний ангел із розпростертими крилами. Очікував душу. Розділ шостий Трава ховає, а дощі стирають На кладовищі Перлашез, біля братської могили, далеко від елегантного кварталу цього міста гробниць, далеко від усіх цих фантастичних пам'ятників, що перед лицем вічності пишаються огидними модами смерті, у безлюдному кутку під старим муром, під великим тисом. На який серед моху та перію здирається поветиться, лежить камінь, як і інші камені, непозбавлений він і прокази часу, цвілі, лишайників і птичого посліду. Вода фарбує його в зелене, повітря в чорне. По сусідству від нього нема жодної стежки, і люди не люблять заходити сюди, бо трава тут висока і зараз же мочиш собі ноги. Коли прозирає сонце, сюди з'являються ящірки, навкруги коливаються і дрижать високі вівсюгуваті трави, навесні, на тисовому дереві, співають пташки славки. Камінь цей зовсім без прикрас. Витісуючи його, думали лише, щоб він був досить довгим та не дуже широким, і вистачив якраз на те, щоб укрити людину в могилі. На ньому нема жодного імені. Тільки багато вже років по тому, чиясь рука олівцем написала на ньому оці чотири рядки, що їх дощ і порох зробили мало чіткими, а тепер вони, ймовірно, і зовсім стерлися. Він спочивав, він жив, хоч доля і гнітила, а вмер, коли його покинув ангел милий. Все просто сталося так само, як свій час. На землю сходить ніч, коли вже день погас. Кінець аудіокниги за романом Віктора Гюго Знедолені Для вас читав характерник. Переклад Миколи Іванова Редагування тексту Андрія З Донеччини. Запис здійснено упродовж 2021-2023 років. Якщо вам подобаються мої аудіокниги, можете підписатися на канал із ними на Ютубі.